Друзі, я вітаю вас в черговому випуску відеоблогу з майстерні. Сьогодні мова піде знову про карабін платформи R15. В принципі, я наступні декілька випусків планую присвятити цьому карабіну, вірніше цій платформі, а не конкретному карабіну, і зосереджу свою увагу на ловер-ресівері. В цьому випуску мова піде про, ну, не дуже важливу при стрільбі, або не надзвичайно важливу при стрільбі, як таковій деталь, про нижню частину. От цю деталь, нижня частина скоби спускового гачка. Але ця деталь, якщо вона у вас стоїть стокова, оригінальна, якщо у вас бюджетний карабін, наприклад, вона, ну, додасть дискомфорту при стрільбі. І зазвичай це одна з найперших частин, які власник R15 міняє. Справа в тому, що от в мене вже стоїть замінена скоба, якщо хто в темі, то розуміється, макпулівська. В неї збільшений профіль, отут дуга, вигнута донизу. І є більше вільного місця для пальця, який накладається на спусковий гачок. Особливо це важливо для тих, хто стріляє взимку в рукавичках. Якщо ж скоба пряма, а вона дійсно пряма, я не розумію, чого за багато років в конструкцію цього елементу так і не внесли стандартну зміну, то якщо вона пряма, стріляючи в рукавичках, ви досить швидко зрозумієте, що рукавичка починає попадати під нижній край спускового гачка і уповільнювати вашу стрільбу або взагалі клинити спусковий гачок. В принципі, як я вже казав, ця деталь не впливає безпосередньо на стрільбу, але впливає на комфортність поводження з карабіном, тому вона копійчна і міняється досить легко. Чому я буду її міняти? От я тут знайшов в друзів нижню частину скоби від Strike Industries червоного кольору. Ну і, власне, розсісковуючи свій карабін далі, я вирішив поміняти і цю частину і показати вам, як вона міняється. Так, ну, традиційно для будь-яких маніпуляцій з вашим карабіном краще від'єднати АПР від ловера. І зручніше, нема такого ризику щось пошкодити. Так. Повертаємо штифти на місце. Так. Значить, скоба кріпиться на дві запчастини. Скоба кріпиться на такий трубчатий штифт і на такий гвинт без шляпки. Ну, відповідно, щоб зняти, спочатку треба викрутити гвинт. Зверніть увагу, він посаджений на фіксатор різьби. Після зняття гвинта штифт необхідно вибити. Так, він рухається. Штифт потрібно вибивати з іншого боку від розташування гвинта. Старі. От, власне, скоба. Це пластикова, це алюмінієва. Вона трішки-трішки збільшена. Більш загнутою частиною ставимо її до задньої сторони карабіна. Напевно, вставлю свій старий. Пішов. Так, процес пішов. Так, рухається, рухається.
Ну, ставив. Тепер необхідно закрутити. Я так само використаю Loctite. Попав на руку замість. Буває. Попадати треба на гвинт, а не на руку. Взагалі, я зазвичку кажу Loctite, так само ми кажемо на копіювальні пристрої всі Xerox. А називається він правильно анаеробний фіксатор герметик різьбових з'єднань. Це його канонічна назва. Ну от. Процедура закінчена. Ну, як я й сказав на початку відео, операція з заміни цієї скоби надзвичайно проста. Не забувайте фіксувати цей гвинт, якщо будете міняти Loctite-ом. Ну, а врешті-решт все в відео видно. Бажаю вам удачі і до зустрічі в наступних випусках з майстерні. Па-па.